Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а з Георгієм Коваленком, релігієзнавцем, священником Православної Церкви України, говоримо про заходи безпеки СБУ у Московському патріархаті. Отже, вітаю вас. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Слава навіки, героям слава. Отже, сьогодні без тиждень, по суті, як місяць, Служба безпеки України проводить обшуки в Московському патріархаті. Ми можемо так називати? Я розумію, що вони ніби то від Московського патріархату відхрестилися, але ми ж то якби розуміємо все прекрасно, так? І сьогодні чергова порція цих обшуків, процитую, СБУ проводить безпекові заходи на об'єктах УПЦ МП у 9 областях України. Це, зокрема, у Львові, це, зокрема, в Херсоні і Миколаєві. А взагалі, от Московський патріархат, він якось відрізняється від локації, тобто Львова, чи Херсона, чи Києва, чи суть одна і та сама? Ну, знаєте, як показали обшуки СБУ, російська пропагандистська література є скрізь, є, скажімо так, ознаки, да, співпраці з країною-агресором. І те, що багато років казали експерти, тепер підтверджується і реально безпековими службами, і навіть Радою національної безпеки і оборони. Просто мені здається, що війна зробила неможливим, да, приховувати цей потенційний колабораціонізм. Да, він почав бути реальним, і держава звернула врешті-решт увагу на цю організацію і, сподіваємося, допоможе їй очиститися від агентів російських спецслужб і, скажімо так, потенційних і реальних колаборантів. Але основну роботу за духовенствою віруючих зовнішні сили, хай то Служба безпеки України чи медіа, не зроблять. Тому мені здається, що все ж таки до цієї справи очищення, от за цієї доброї, слушної нагоди, мають долучатися і духовенство, і вірні цієї релігійної спільноти. Бо насправді віруючі і віруючі священники є навіть в Московському патріархаті. Як повинні долучатись вірні і віруючі, так, священники і звичайні віруючі до цього очищення? Який ви шлях бачите? Ну, я бачу шлях все ж таки виходити з цієї московської облуди, виходити з цієї парадигми ексклюзивності суперканонічного і суперблагодатного православ'я, бо це ніщо інакше, як омана. Да, або сама омана фарисейська, або зовнішня омана для того, щоб тримати всередині цієї структури цих людей. А щоб ця омана падала з очей, я думаю, треба спробувати відвідати храми Православної Церкви України, греко-католицької чи католицької церкви, помолитися разом з іншими християнами, причаститися в іншому православному храмі. І з'ясується, що насправді це те, що чим тримав Московський патріархат людей багато років, воно просто впаде, як ця облуда. Але для того, щоб зробити цей крок, треба внутрішня мужність. Тому варто і власне життя, і власну віру, і те, що проповідують священники в Московському патріархаті, оцінити крізь призму Євангелія. Це, можливо, не простий крок, але, напевно, єдиний надійний, тому що ми маємо бути все ж таки церквою Христовою. А якщо на місце Христа ставиться, не знаю, конфесійна приналежність православ'я, чи вірність, там, не знаю, митрополиту Онуфрію, от після 18-го року, да, ця парадигма стала головною, да, от, або до цього вірність Московському патріархату. Це все штучні замінники і ті речі, які насправді закривають головне. Але ж християнин приходить в церкву для того, щоб зустрітися з Христом. Тому я побажав би вірним і духовенству Московського патріархата все ж таки орієнтуватися на Христа, який говорить, що по тому дізнаються, що ви мої учні, якщо любите один одного.
Тож давайте проявляти любов один до одного. А від агентів Кремля і розвідників, які прикриваються рясами, треба позбавлятися. Отже, в мене доволі складне питання. Я впевнений, що на нього точної відповіді вас немає, напевне, нікого. Але ви згадали про те, що є в Московському патріархаті люди, і, зокрема, священники, які, умовно кажучи, грають з нами на нашому полі, це, які розуміють, що Росія розв'язала цю війну, що Росія абсолютно є оцінній винуватою, так? А скільки таких священнослужителів в Московському патріархаті є? Я не знаю, я не рахував. Просто я знаю, що все ж таки Московський патріархат за допомогою російських спецслужб, російської держави, російської пропаганди і російської економіки, в тому числі, да, вдало і таргетовано працює з різними групами всередині УПЦМП. Тобто комусь вкидаються певні наративи, для когось вигадуються історії, в які ці люди починають вірити. Та потім переказують одне й те саме в різних регіонах країни, та і ти просто чуєш з вуст ту саму історію, да, і розумієш, що це там саме те, чим на них вплинули. З іншого боку, когось тримають економічно, тобто через спонсорів чи інакше. Хтось дійсно є агентом російських спецслужб, цим має розбиратися Служба безпеки. Хтось, скажімо так, є свідомим пропагандистом, да, чи людина, яка свідомо поширює наратив, можливо, за це отримує якісь кошти, працює на це. Тобто це дуже різна аудиторія, і, знову ж повторюся, з нею системно працює Росія. Нам треба так само системно працювати з різними аудиторіями в цій церкві. І якщо ми говоримо про віруючих, це все ж таки релігійна освіта, просвіта, це певний діалог. От чому Московський патріархат так довго впирається будь-якому діалогу? Чому він, навіть коли цей діалог починається, робить все, щоб він був припинити його зруйнувати? Тому що діалог відкриває очі. А Московський патріархат не хоче діалогу, щоб тримати своїх вірних і духовенство в цьому, так сказати, вигаданому ними і контрольованому ними світі, інформаційному просторі. Треба цей простор долати і, я ж кажу, об'єднувати зусилля як держави, але це питання чисто юридичні і не релігійні. А якщо релігійні питання, то це певна робота, певна, ну, намагання поговорити чи щось донести до цієї аудиторії, в тому числі з боку інших православних українців чи представників інших спільнот. Хоча це, я розумію, наскільки це важко, але це та робота, яку ми маємо продовжувати. Історія з безпековими заходами розпочалась, якщо не помиляюсь, 22 листопада. За цей час ми побачили дуже багато насправді цікавого матеріалу. Це не тільки гроші і російські методички, але якісь нацистські знаки. Чи була якась знахідка, яка вас особисто здивувала? Чи, в принципі, ви очікували побачити все те, що ми за цей час побачили? Знаєте, мене здивувала зухвалість, що люди стільки часу не приховували цих, так сказати, йорих і стрічок і інших прапорів чи пропагандистських матеріалів. А от що дійсно мені здалося цікавим, це історія в Чернівцях, де у митрополита Мілетія було знайдено російський паспорт і документ, да, який він посилав, здається, кудись на захід, в Німеччину, до Російської православної церкви за кордоном. Угу. Це дуже цікавий момент. Чому? Тому що митрополит Мілетій очолює відділ зовнішніх церковних зв'язків ОПЦ Московського патріархату. Це служба, скажімо так, зовнішніх контактів. І саме він керує процесом створення парафій УПЦМП в Європі. Да? Рішення про що було прийнято 27 травня. Так от, а тепер замислимося. Людина, яка має російський паспорт, і в листі до
РПЦЗ пише, що ми не розривали з московським патріархатом. Ну ви ж розумієте, такі умови у нас. Отут ми бачимо дуже важливий для розуміння процесів документ. З іншого боку, мені здається, що або СБУ не все нам показує, далеко не все, але або ще не досить глибоко копає. Бо просто прийти з обшуком чи ходити по якимось келіям, це, звичайно, напевно, можливо, потрібно для якихось там процесуальних дій чи якихось там доказів. Але ж ми в інших випадках чуємо, коли наша розвідка чи СБУ дає там розмови. Да? Тобто, я думаю, цих розмов було досить багато. Аудіо чи відео. Дає переписку. Більш того, купа в цих єпархіях є, напевно, офіційної переписки і неофіційної. Тобто, до якої СБУ в певний спосіб може мати доступ. Тут мені хотілося бачити не просто книжки російською мовою, і з ними питання ж вирішити не так складно, да? Там, заборонивши їх поширення. А от для того, щоб довести реальну співпрацю з спецслужбами країни-агресора, недостатньо просто книжечки на столі і навіть там георгіївської стрічки. От таких документів, як оця переписка, що була в Чернівцях, чи російські паспорти, оце реальні аргументи. Все інше – це така емоційна складова, яка нас обурює, що люди за 10 місяців війни, да, до сих пір продовжують у себе на столі тримати, там, не знаю, портрети патріарха, георгіївські стрічки чи книжки про Новоросію. Але ці речі, ну, дуже складно з ними працювати буде в суді. Да? Тому потрібні, мені здається, більш якісь такі глибокі дослідження цієї ситуації. І, можливо, треба розбиратися з діями, заявами не тільки впродовж останніх декількох місяців, а впродовж, наприклад, там, з 2014 року, да, з початку реальної війни. І тут дуже важливо все ж таки застосовувати ті інструменти юридичні, які існують вже в країні, а не тільки створювати чи реєструвати нові законопроекти. Мені здається, сучасна правова база теж багато чого дозволяє в цій ситуації. Ми зараз можемо стверджувати, що вся ця історія є історією системною, тобто це не один обшук. Але ви правильно кажете, як на мене, про щодо доказової бази, що наразі вона емоційна. Все ж на вашу думку, чи СБУ, чи органи мають достатньо доказову базу, якою просто перед нами поки не світять, щоб врешті-решт заборонити московський патріархат в Україні? Не знаю, у мене немає, скажімо так, доступу до того, що знає СБУ, да? Тому от я тому і кажу про це, що мені хотілося бачити більше, але, можливо, воно і є більше, і, можливо, деякі речі дійсно мають пройти певну там чи експертизу, чи бути реальними доказами в суді. Тобто я, ну, не дуже обізнаний всіми слідчими чи перед судовими діями, тому мені важко це говорити. Я просто, наприклад, от такого, як той лист, мені б хотілося побачити більше. Сподіваюся, що воно все є. Отже, я хотів би також попросити вас, щоб ви допомогли власне юридично пояснити зараз щодо процесів, які йдуть. Тобто багато хто написав 1 грудня про те, що РНБО заборонила московський патріархат. Насправді це не так. РНБО ввело санкції проти членів та загалом московського патріархату. Щоб заборонити, я так розумію, впродовж уже менше як 2 місяців Кабмін має внести законопроект, правильно, а потім Верховна Рада потенційно проголосувати за нього. Все вірно? В принципі, загалом так, але є нюанси. Ну, по-перше, про заборону московського патріархату ніде не йдеться, бо його як такий заборонити не можна, бо як єдиної юридичної особи його не існує. З іншого боку, треба одразу розуміти, що в Україні неможливо заборонити релігійну діяльність. Як так? Да? Тобто в Україні, ну, наше законодавство не передбачає дозволу на те, щоб молитися, збиратися, в тому числі публічно. Да? І в просторі, так сказати, публічному просторі.
Тому мова може йти виключно в юридичній площині з організаціями, да? Тобто які звершують якусь діяльність. І, скоріш за все, це діяльність юридична, майнова, економічна чи, скажімо так, злочинна, да, діяльність. І тут дійсно РНБО, з одного боку, доручив розробити і вдосконалити певну законодавчу базу щодо цього, хоча існуюча база дещо дозволяє. Потім РНБО доручив переглянути ситуацію з Києво-Печерською лаврою і законністю оренди її, да, і чи все там законно з точки зору, так сказати, дотримання тих договорів, що є. Далі РНБО дійсно ввів санкції. Спочатку щодо 10, здається, потім ще 7 осіб. І оце показує певний механізм, яким, я так розумію, держава буде діяти. Бо дійсно, що таке Московський патріархат в Україні? Це там, не знаю, 10 тисяч парафій, стільки ж священників, єпископів, там сотня. От є єпархіальне управління як окремі організації. Тобто це мережа не об'єднана юридично, юридичних осіб. Там, Але ці особи очолюють якісь з цих організацій. І якщо є санкції щодо керівників, значить, ймовірно, що будуть певні санкції і до організацій, які вони очолюють, якщо не будуть зроблені певні зміни. З іншого боку, якщо це єпископи, вони очолюють організації, які є єпархіальними управліннями, з якими пов'язані юридичні особи парафії. І тут можна говорити про багато чого, ну, в тому числі, наприклад, для нас ще до кінця не зрозуміло, що передбачають санкції. Чи унеможливлюють вони для цих осіб бути керівниками чи уповноваженими особами певних юросіб? Чи носяться ці санкції майнові якісь? Тобто, щоб, чи може людина чи юрособа під санкціями володіти пам'яткою архітектури, наприклад, да, пам'яткою історії, земельною ділянкою? Чи будуть блокуватися там рахунки і особисті організації? Це певний процес, який на сьогодні, я так розумію, передбачає ще якісь законодавчі ініціативи. Хоча, як на мене, існуюче законодавство вже зараз би давало можливість певні дії вчиняти з цими людьми, які вже потрапили під санкції. А це там близько 20 осіб, частина з них на нашій території. Там не тільки втікачі, але там є фактично одна з ключових осіб Московського патріархату, наприклад, керуючи справами, да? От, митрополит Антоній. Там є головний спонсор Московського патріархату Вадим Новинський. І там є, скажімо так, намісник найбільшого монастиря, да? Так сказати, Києво-Печерської лаври. Владика Павло. Так, і тому, от, на прикладі ці, і знову ж той самий митрополит Мілетій, да, про якого ми сьогодні вже говорили, він так само в останньому додатку до списка він також згаданий. Тому зараз ці процеси розгортаються, як вони будуть йти, подивимося. Принаймні, на сьогодні немає заборони Московського патріархату, да? Немає якихось дій щодо там відлучення від них там майна якогось, чи припинення з ними договорів про користування тими чи іншими пам'ятками. Поки цього нічого немає, хоч медіа там вже і встигли і про лавру багато чого наговорити, і про інші теми. Наскільки ця боротьба є ефективною? Умовно кажучи, ви сказали про 10 тисяч священників УПЦ МП, вони переходять, я умовно кажу, в ПЦУ, так, але знову ж таки проводять свою агентурну роботу, умовно, під іншою вивіскою, але ту саму, яку робили і дотепер. Ну, тому і питання, чи потрібно ПЦУ приймати всіх, тих, хто хоче, і на це треба дивитися. З іншого боку, мені здається, що якраз це єдиний можливий шлях. Все ж таки діяти юридично законно, да, в законний спосіб, діяти безпосередньо до осіб, які вчиняють злочини проти української держави, обмежувати діяльність тих юридичних осіб, які ці особи там очолюють,
Да, тобто з цим треба розбиратися. Не можна взяти всіх разом, тому що все ж таки таким чином можна, ну, принаймні, зробити певну шкоду. Зробити додаткову консолідацію духовенства вірних Московського патріархату. Ну, скажімо так, не хотілося, щоб під санкції потрапляли ті люди, які дійсно є патріотами України, зараз займаються там волонтерською діяльністю, чи інші добрі справи роблять. При цьому вони належать до цієї організації, але вони не займаються ані розвідувальною, ані пропагандистською діяльністю. Тобто це процес. З іншого боку, те, що почалося, це певний виклик і питання до цих людей, до духовенства вірних, да, яких нам ні в чому звинуватити, да, як громадян України. Бо СБУ ж не звинувачує релігійну організацію за релігійну діяльність. СБУ займається державною безпекою. А от питання до вже духовенства, до вірних, як вони далі будуть організовувати своє внутрішнє життя. Чи дійсно вони будуть переходити до Православної Церкви України, чи вести з нею діалог. Чи вони мають зайнятися там внутрішнім очищенням. Да? Але це теж непростий процес. І знову ж, це повторюся, ланцюжок санкцій може дійти до кожної парафії. І тут дійсно парафіяни, духовенство мають розуміти. Чи залишатися їм в цьому канонічному зв'язку з Московським патріархатом, який не розірваний. От проведе, там же рішення РНБО ще і про експертизу цих рішень з собору 27 травня. Тобто, ну, особисто я цю експертизу робив буквально за декілька днів після, коли побачив цей статут, і я можу довести, що ніякого розриву з Московським патріархатом не відбулося. Ну, але я ж не РНБО і не там Державна служба з політики свободи совісті. Тобто, якщо буде доведено, що це була тільки пил у очі, да, що це була така завіса, да, туман перед очима, і насправді цього не відбуло. Це питання до духовенства. Тобто, ну, вас обманюють, вас реально обманюють, доки ви будете це все терпіти. Коли розкриються всі ці, вже розкрилися, всі ці питання співпраці, санкції і так далі, тому подібне. Але, знову ж, ніхто роботу завірених духовенства УПЦМП робити не буде. Це їх робота, це їх справа, це їх парафії, їх вірні. І в цьому сенсі, скажімо так, Православна Церква України розбудовує, так сказати, ну, себе, да, і займається своїм служінням. От. Ми готові до єдності, до співслужіння, до спільної молитви і навіть зараз. З тими священниками, кого можна назвати Українською Православною Церквою без додатку МП. Але для мене це і є лакмусовий такий папірець. Якщо людина готова молитися з православними, з іншими православними українцями, чи з іншими українськими християнами, це вже показує, говорить про неї багато. А якщо вона готова молитися тільки з Російською Церквою, чи всередині своєї структури УПЦМП з колаборантами, да, то у мене теж до неї величезне питання, в тому числі і релігійні. Тому є, напевно, важливо об'єднати професійну юридичну таку складову, і тут і безпекову, тут держава. А з іншого боку, має бути хороша релігієзнавча, богословська, просвітницька складова. І тут відповідальність все ж таки на богословах, на релігієзнавцях, на медіа. І цю роботу теж треба робити. І сподіватися, що нам вдасться все ж таки допомогти віруючим очиститися і подолати, скажімо так, стокгольмський синдром. Да? Коли церква-терорист захопила і вже там третє століття тримає віруючих українців в заручниках, да, тобто у них певним чином міг виникнути цей синдром прив'язаності до терориста, да, до злочинця, і вони його вже починають якимось чином виправдовуватися. Але сподіваюся, що нам вдасться допомогти цим людям розкрити очі і все ж таки зрозуміти, що вони заручники, а бути вільною людиною в вільній країні і
стояти в свободі, яку нам дарував Христос, це набагато краще, ніж бути духовним манкуртом у підвладним московському патріархату. Отже, чи заборона умовна московського патріархату не зробить, як не парадоксально, московський патріархат сильнішим? Адже ми знаємо, що християнство – це історія катакомб, це історія підпілля, зрештою, як і Українська греко-католицька церква. Також була в підпіллі, але зараз ми бачимо, що вона є. Ну, тому і ми говоримо, що працювати треба відповідально, юридично грамотно, законно і з нормальною медійною і богословською і просвітницькою підтримкою. Щодо катакомб, да, то я ж кажу, у нас не заборонена релігійна діяльність в Україні. Тобто молитися можна будь-кому, навіть патріарху московському. Да? Але питання, чи мають ці спільноти володіти пам'ятками української історії, архітектури, чи мають вони право володіти землею, чи мають вони отримувати навіть дозволи на будівництво. Це питання. З іншого боку, знаєте, якщо і треба щось забороняти, то треба забороняти ідеологію руського міра, да? І певна має бути відповідальність за поширення цієї ідеології, в тому числі там книжки і так далі, тому подібне. Має бути, напевно, дійсно заборонений московський патріархат як явище. Да? Але той віруючий в Україні, який, ну, до кінця війни, да? Тобто якщо війна закінчується, да, тобто і московський патріархат перестає, будучи складовою російської військової машини, да, і ідеологічною зброєю, то в принципі, я думаю, що він може існувати, але як скоріше якась така маргінальна структура з певними обмеженнями в Україні. Але на період війни, да, тобто людина, яка говорить, що вона не належить. Тобто, якщо московський патріархат як явище, не конкретна організація УПЦМП, да? А московський патріархат і Російська Православна Церква як явище, яка там в основі ідеології руського міра, заборонена, да, в країні, то український громадянин, український віруючий просто має довести, що він не пов'язаний з цією структурою ані канонічно, ані там інформаційно. Тобто, і в цьому сенсі, а молитися Богові будь-якою мовою, там, церковнослов'янською чи навіть російською, будь ласка, в Україні це не заборонено. Але Богові молитися, а не Путіну чи московському патріарху. Що б ви сказали людині, яка б сказала, ну, звичайно, отець Георгій Коваленко буде так говорити, адже він в Православній Церкві України, його аргументи в канву ПЦУ якби входять? Ну, дивіться, ну, по-перше, є ще один аргумент дуже важливий. Тобто я знаходжусь в тій церкві, в якій я був завжди, при тому, що я був в УПЦ Московського патріархату в період і був пресвітерем Блаженнішого митрополита Володимира. Але моя церква – це Українська Православна Церква, києвоцентрична, в єдності зі Світовим Православ'ям. А тепер у мене питання до Московського патріархату. Вони в єдності з Світовим Православ'ям? Ні, вони розірвали з Константинополем. І це ще один аргумент про те, що про вихід і відхід від Москви. Єдність з Вселенським православ'ям – це крок від Москви. Це дійсно треба показати. Да? Треба відновити цю єдність. З іншого боку, києвоцентричність, да, як така, вона теж має бути певним чином доведена. Якщо вже Вселенський патріарх визнав, да, і надав тонус Православній Церкві України, то давайте все ж таки вести діалог про те, щоб в рамках навіть цього тонусу. А ще, знаєте, те, що я казав з перших днів війни, давайте зараз не адміністративними питаннями, не майновими питаннями будемо займатися, а разом засудимо країну-агресора, церкву, яка підтримує агресора, і будемо разом молитися, будемо причащатися разом, будемо разом допомагати людям. Да? А всі організаційні питання, вони вторинні. І тому для мене це показник. Готові люди разом з нами молитися, чи не готові? А кого вони там собі будуть поминати за богослужінням? Як буде вибудована їхня структура? Для мене, насправді, це не принципово. Але от я б хотів все ж таки більше бачити сміливості у священників, у вірних УПЦ Московського патріархату.
вийдіть свого світу, який вам штучно створили, і подивіться довкола. Довкола велика кількість християн, які відкриті до вас. І вас багато років обманювали, так? Тобто намагаючись втримати в покорі. А треба, скажімо так, бути вірними Христу, а не Москві. До 2016 року, якщо не помиляюсь, ви очолювали Синодальний інформаційно-просвітницький відділ УПЦ МП. А як, наскільки сильна була інформаційна повістка Кремля в той час, от всі ці наративи руського міра, наскільки вони були присутніми? До 15-го року, насправді. Перепрошую. В 14-му році помер влітку блаженніший митрополит Володимир. Ну і, в принципі, там після обрання митрополита Онуфрія я поступово відійшов від цих посад. І це було, напевно, для обох сторін найкращий варіант. Ну, тобто ми весь час, за часів блаженніша митрополита Володимира, намагалися проводити самостійну інформаційну політику. І фактично розбудовувати саме українську православну церкву. І якщо ви згадаєте, так сказати, часи перед Революцією Гідності, так сказати, в часи Революції Гідності, да, то, в принципі, нас навіть ніхто не називав тоді УПЦ МП. Да. Тобто ми, скоріше, дійсно були українською православною церквою. Звісно, в Україні були не тільки люди, скажімо так, проукраїнські налаштовані. Це було і в політикумі, ви ж прекрасно це розумієте, це було в медіа, це було і в церкві. І дійсно, оце, скажімо так, співіснування людей з різних, тобто, ну, у блаженнішого митрополита Володимира була концепція, що можна об'єднати різних людей з різними політичними поглядами, вподобаннями. Да, просто ж тоді не було війни, да, тобто була зовсім інша ситуація, нам здавалося, що можна в природній спосіб, да, подолати це тяжіння до Москви, да, тобто ви розбудовуючи українську церкву, займаючись просвітою. Ми зробили багато і робили багато просвітницьких проєктів різних, да, ми працювали з медіа, це все було. Щодо руського міра, я от сьогодні буквально зранку там переписувався, точніше читав переписку отців одних, і якраз вони це питання задавали. Я згадав, що як тільки взагалі починалася історія з руським міром, я пам'ятаю, як мене журналісти запитували, вже не пам'ятаю, який це був канал, але я пам'ятаю головний посил. Да? І посил був такий. Нам потрібно не стільки, то нам потрібна власна концепція, києвоцентрична концепція руського міра. Нам не треба відмовлятися від першородства. Ми Русь, Русь-Україна, це Московією привласнена наша назва. В цьому сенсі нам ще треба буде проробити, ну, велику роботу, щоб повернути собі своє. І це було зрозуміло, да, ще в першій половині 2000-х. А, наприклад, ще така була історія, 2007, здається, рік, коли Українська Православна Церква тоді архієрейським собором засудила політичне православ'я. Тобто руський мір, реально, це отакий, ну, крайня форма цього політичного православ'я. Але вже тоді в Україні були організації, там, Союз Православних Братств, здається, одне називалося, які от ходилися до Верховної Ради, проти ІНН, проти, там, не знаю, НАТО, проти чогось з іконами ходили. І ми тоді вже після Революції Гідності згадали, коли передивлялися матеріали, що серед організацій, які тоді церква від себе відкинула, да, і сказала, що ці люди не церковні, фактично, да, от були організації з назвою навіть «Новоросія». Тобто, в принципі, певною роботою ми займалися. Тому-то я й кажу, що реально очистити зараз, це реальний шанс Української православної церкви Московського патріархату реально очиститися від, і або хоча б маргіналізувати це, так сказати, промосковське чи колабораційне. Тобто це реальна історія, але з цим треба працювати. На жаль, керівництво, на жаль, єпископат, ну, не проявляє якоїсь реальної дії. І саме тому, напевно, і відбуваються ті події, які відбуваються.
Тобто втрачена комунікація з суспільством, зроблені заяви і кроки, які вже державою фактично класифікуються як колабораціонізм чи державна зрада, і тому ми маємо ці проблеми. Але мені здається, що все ж таки віруючим теж треба думати над тим, як дійсно, скажімо так, вибудувати і очистити свою церкву від цього руського міра і його метастаз. Наскільки очільник МП Онуфрій є самостійною фігурою, і наскільки самостійною фігурою є Кирил, очільник РПЦ? Я думаю, Кирил не є самостійною фігурою, це він довів, так сказати, своєю поведінкою. Більш того, давайте згадаємо його історію. Хто він до того, як він став патріархом? Він ще з радянських часів очолював саме ту службу, відділ зовнішніх церковних зв'язків, ОВЦС, яка була фактично департаментом КДБ і зовнішньої розвідки всередині церкви. Тобто сам московський патріархат в його вигляді створювався за часів Сталіна за допомогою НКВД, а потім КДБ, у якого було два завдання – контроль над віруючими всередині країни і розвідувальна діяльність назовні. Так от, цим займався оцей відділ, який очолював патріарх Кирил. Тобто, якщо на чолі Росії, як країни, стоїть там офіцер КДБ, то агент КДБ на чолі російської церкви. А те, що він агент, було ще відомо за радянських часів, коли там, здається, комісія Верховної Ради Радянського Союзу, було розслідування, Глеб Якунін її очолював, і тоді вже було відкриті документи і сказано, що Кирил є агентом з позивним, здається, Михайлов, якщо я не помиляюся. Да? От. Що стосується митрополита Онуфрія, то він теж людина з радянського часу, да? Тобто людина світоглядна радянська, і я думаю, що церковно, скоріш, вірна російської церкви. І після Троїці Сергію Лаврі, яка потрапила в Чернівці, і весь цей період незалежності була в Чернівцях, не дуже активною, хоча й насправді проявив митрополит Онуфрій одну дуже важливу активність. Коли в 91-му, здається, році, коли собор Української Православної Церкви на чолі з митрополитом тоді Філаретом попросив у Москви автокефалії, всі підписали єдиногласно. І от першим, хто відкликав свій підпис під цим рішенням, був митрополит Онуфрій. Тобто, чи бувають такі випадкові речі, якщо ми його знаємо як людину, яка не любить активності, не любить бути такою. Тому певний зв'язок, я думаю, у нього був. Він залишається і світоглядом. Він потрапив в Київ в дуже непростий період. Тобто революція, після Революції Гідності, це непростий період. І, на жаль, певним чином, напевно, підпав під вплив там свого оточення, чи і був таким від початку. Але вже тоді почалася невдала комунікація з суспільством, з медіа. Згадайте ці невставання в Верховній Раді, там коментарі дуже невдалі і далі тому подібне. Насправді він не проявив себе як духовний батько народу. Да. Свою структуру, в принципі, за допомогою, в тому числі Москви, йому зберігати вдається. Да. Але якщо подивитися на цей період після 2014 року, коли його обрали, то наративи, які поширював і він, і медіа, УПЦ, єпископи, вони, скоріше, були в руслі російської пропаганди «Руського міра». З іншого боку, давайте подивимося на його першу заяву спочатку війни. І це теж така цікава історія, тому що всі одразу почали говорити, що дивіться, він засудив війну, він в перший день засудив війну. Так, він засудив війну. Але який образ, який наратив він використав? Він назвав це каїновим гріхом. Але в які наративи це вписується? В братовбивча війна. Каїн і Авіль – брати. Каїн вбиває Авіля. Да, це знову про братовбивчу війну. Більш того, Каїн вбив Авіля. Нам подобається українцям це порівняння, коли Каїн,
да, який нападає на нас, нас вбиває. Питання, що на рівні підсвідомості у людини, яка такі наративи поширює, скоріше, створює. Да? Мені більше подобається наратив і історія Давида і Голіафа. Да? Тобто, коли маленький Давид, який вірить, да, і який не боїться, непропорційно да, перемагає зухвалого, великого, озброєного да, і, скажімо так, злого Голіафа. Оце і євангельське, біблійно, і відповідає нашій реальності. Знову ж, потім митрополит Онуфрій дуже довго мовчав, нічого не говорив. Потім цей собор 27 травня, який реально рішень не прийняв, але була там інформаційна довкола. Але останнім часом, коли почалися обшуки СБУ, що ми отримали у відповідь? Церква не засудила єпископів, священників, колаборантів, тих, хто втік там в Кремлі, тих, хто втік в Росію. Їх на спокій відправили, да? Тобто відпочити. Да, відправили. Більш того, ті, кому були підозри, да, їх теж ніхто не засудив. Більш того, людину, яку, вибачте, і з моральної точки зору в дуже пікантній ситуації заскочили в Чернівцях, цю людину висвятили в єпископи, незважаючи ні на що. Да? Це показова позиція. Да? Відповідь. Це відповідь українській державі. Тому отак це виглядає зовні. А що там в голові у митрополита Онуфрія? Я не знаю. Я з ним дуже-дуже давно не спілкувався. Та й, в принципі, ми ніколи не були так, щоб якихось близьких відносин. Чому так повільно йде перехід парафії з МП в ПЦУ? Лише 10% перейшло. Ми сьогодні в редакції рахували, що там за листопад, якщо будуть продовжуватись такі темпи, то за 100 років аж, умовно кажучи, парафії Московського патріархату не залишиться. Тому що Московський патріархат робить все можливе, щоб втримати структуру, щоб внутрішню свою єдність зберегти. І тут дійсно використовуються різні технології роботи з різними групами всередині. І якщо ви згадаєте, що з початком війни процес знову пришвидшився, то 27 травня і та собор 27 травня і та інформаційна підтримка, яка дала можливість всім скрізь розповідати, що вони вже не МП, цей процес зупинився. Uh-huh. Тепер облуда впала з очей. Та за допомогою СБУ і піснеспівів просипається чи водорож... про дзвон над Росією. Дзвон пливе над Росією. Да? От. Ця облуда, напевно, впала. І знову ж неадекватні певні заяви і дії після цих обшуків. Ми теж це бачимо. Наскільки це буде сприятиме наступні там хвилі переходів, не знаю. Бо ми вже бачимо, що прогнози про таку швидку швидкий розвал не справджуються, да? І тому напевно потрібна робота просвітницька. І знову мені здається певною помилкою медійною називати це переходом, тому що насправді ти або долучаєшся до єдності, або від цієї єдності відмовляєшся. Okay. А коли це перехід, це якось негативно звучить, що людина звідкись вийшла, кудись пішла, і тут є певна проблема. Плюс в Московському патріархаті досі існують непогана юридична підтримка захисту цих історій. Да? Вони виробляються все нові технології, як уникати цієї історії. У них є певна силова підтримка, да, іноді семінарісти з'являються в такої спортивної статури. Ну, і я думаю, що священники парафії не дуже хочуть цих перетрубацій, да, коли вони ждуть, що колись там воно щось вирішиться, і не хочуть розділень всередині парафії. Бо насправді
всі ці переходи, вони відбуваються з внутрішнім протистоянням, де ділиться спільнота. І тут треба вміти і навчитися, да, от, різним бути разом. І тут це теж певна потрібна робота над тим, щоб вміти вести діалог і всередині спільнот, а цьому, напевно, не вчили. Тому подивимося, як буде зараз далі ситуація. Але наразі, тобто, аргументів для того, щоб відмовлятися від єдності з Православною Церквою України в головах духовенства і віруючих вже стільки, що, так сказати, вони можуть собі знайти варіанти, які виправданням це собі і парафіям пояснюють. Я би ще хотів ремарочку невелику внести, і політична підтримка також Московському патріархату була завжди, як на мене. Питання до вас, просто на ваш персональний погляд, що робити з Лаврою? Ну, треба, скажімо так, от мені не дуже сподобалося, коли в медіа почала розкручуватися історія, що Лавру передали ПЦУ. ПЦУ, по-перше, не просила виганяти звідти Московський патріархат. Хай це питання вирішує держава з тією чернечою спільнотою, яка там існує. Але ПЦУ ще навесні попросила, дайте нам можливість в одному з храмів, які не використовуються Московським патріархатом, служити на Верхній Лаврі. Я знаю особисто 4 такі храми. Да? Тобто є 4 храми, які можна було б використовувати. Тобто дайте нам можливість молитися. Потім був довгий період нереєстрації статуту юридичної особи, да? Лаври як юридичної особи ПЦУ, монастиря ПЦУ. От. Під різними приводами це не робилося. І от в той самий день, коли виходить рішення РНБО, да, так сказати, і реєструється цей статут. І виглядає зовні, що нібито щось відбулося. Насправді нічого не відбулося. ПЦУ отримала просто документ, що юридична особа Києво-Печерська лавра ПЦУ зареєстрована. Але в жодному храмі ПЦУ не служить, не молиться. З іншого боку, враховуючи на те, що зараз відбувається, враховуючи на те, що під санкціями от, намісник лаври, то я думаю, що вирішити це питання було б добре. Можливо, навіть в масштабах всієї Верхньої Лаври. Тому що Верхня Лавра повністю музей-заповідник, де Московський патріархат служить з дозволу. Вони пишуть там листа, їм дозволяють, і це вони там не присутні, як ну, постійному форматі. Угу. Це був би ідеальний, наприклад, варіант, да, коли, наприклад, в Верхній Лаврі би служила Православна Церква України. А щодо Нижньої Лаври, на території якої, до речі, не тільки монастир, там же і керівництво всієї УПЦМП, там митрополія, да, знаходиться. І там ще Київська духовна академія, семінарія знаходиться. Да? І там ще купа у них готелів, багато магазинчиків, багато там ціла інфраструктура, да? Ну і печери, звісно. Да? Тобто, я думаю, що з цією історією має дійсно розбиратися держава, бо це державна власність. І якщо там є порушення, то ці порушники мають бути покарані. А якщо там є сумлінні ченці, які там роками моляться, я знаю тих, хто там від початку, да, люди, які дійсно і проукраїнські, але для них важливо бути в лаврі, служити в лаврі, молитися в лаврі. Вони спілкуються з людьми, вони не беруть участь в якихось там цих пропагандистських історіях, хоча своєю присутністю по факту їх, можна сказати, підтримують, але ну вже давайте з цим не будемо. Да? Я думаю, що якщо їх певним чином звільнити від всіх цих агентів і пропагандистів, да, то там може розбудуватися, далі розбудовуватися і існувати спільнота. І сподіваюся, що наступить той час, коли і духовенство ПЦУ, і монахи Києво-Печерської лаври все будуть частиною однієї церкви, а не просто одні займуть місце інших. Да? От тут нам важливо не стільки
приміщення отримати, да, чи там будівлю. Питання ж, церква – це люди. І мені здається, що важливо, ну, інакше вибудовувати цей процес і дати можливість людям, в тому числі, виправити власні помилки і покаятися. Бо для монахів це ж найбільша чеснота – вміти не тільки закликати до покаяння інших, а й продемонструвати, так сказать, покаяння, переміну розуму, ну, виправивши власні помилки. Отже, дуже дякую вам за розмову. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! З Георгієм Коваленком, релігієзнавцем, а також священником Православної Церкви України, говорили про заходи безпеки, Служби безпеки України в Московському патріархаті, а також про те, що має бути з Лаврою, зокрема. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось!